Нацбанк готує проєкт закону, щоб обмежити перекази з карти на карту. Нова пошта обмежує грошові перекази вже з 1 квітня. Все це детально проговорюємо в цьому ролику, щоб ви знали, чого очікувати та як правильно підготувати свій бізнес. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики, а контакти для звернення до мене за платними послугами є зверху на відео. Давайте почнемо обговорювати нову пошту. В них вже багато років діє правило. Якщо 500 тисяч в квартал як приватна особа не перевищуєте, вас ніхто рухати не буде. Вже з 1 квітня це довгорічне правило перестає працювати та втрачає свою актуальність. Нова пошта всім активно розсилає повідомлення, які можете бачити на скріні. З 1 квітня по 1 липня ліміт переказів по пошті буде становити 300 тисяч, з 1 липня по 1 жовтня ліміт 200 тисяч, а з 1 жовтня на цілий рік ліміт буде 300 тисяч. Тобто ви не зможете відправити товари як фізична особа на суму понад 300 тисяч гривень за цілий рік, і це вступить в силу вже за півроку. Таким чином, нова пошта вирішує дві ключові речі. По-перше, скоріш за все, прийнято центральне рішення закручувати гайки всім видам підприємницької діяльності без реєстрації, а нова пошта об'єктивно була великою дірою вже довгий час. По-друге, популяризує свій сервіс із відкриття банківських рахунків. Є серія популярних питань про рахунки нової пошти. По-перше, чи треба касовий апарат, якщо приймати гроші напряму на рахунок в NovaPay, а не банк? Позиція податківців в цьому питанні чітка і не змінювалася. Всі платежі з NovaPay мають фіскалізуватися. Якщо ви міняєте один рахунок на інший, відповідь не міняється, фіскалізація потрібна все рівно. Інше питання, яке зустрічаю, чи можна з NovaPay рахунку перекидати кошти на свій інший рахунок ФОП у класичному банку? І чи буде це включатися в дохід? В даному випадку переказ коштів з одного рахунку ФОП на інший рахунок ФОП не вважається доходом ФОП. Тому так, можна скидати і проблем не мало би бути. Але знову ж таки, якщо є задача отримати документ, треба звертатися з письмовою індивідуальною консультацією до податківців та мати папірчик конкретно на свого ФОПа, що так можна робити. Короткий підсумок по блоку нової пошти і після цього рухаємося до карткових обмежень, які хочуть внести, до речі, окремим законом вже досить швидко. Я пригадую часи, коли на новій пошті можна було пересилати будь-яку суму хоч 5 мільйонів гривень в місяць. Потім поставили ліміт 1,2 мільйони в квартал, потім зменшили до 500 тисяч в квартал, і ще більше закручування гайок було прогнозованим, що це станеться рано чи пізно. Тепер ми чітко знаємо, що це станеться вже з 1 квітня. Працювати без ФОП і продавати товари, якщо це не чисто символічно 5 чухлів на OLX в місяць, абсолютно не вийде, потрібна обов'язкова реєстрація бізнесу. Ми можемо бачити серію новин, що і на перекази з карти на карту теж будуть накладені технічні обмеження найближчим часом. Тобто навряд чи можна буде просто так на карточку скидувати від різних осіб 50 переказів в місяць і залишатися непоміченими. Що хочуть зробити? Так це шаблонізувати всі типові та нетипові операції. Наприклад, якщо пенсіонер отримує 25 платежів в місяць і скидає їх одній особі або знімає в готівку, це нетипово. Якщо особа просто так, не будучи підприємцем, отримує 50 платежів в місяць від різних осіб, це нетипово. Всі ці шаблонні схеми описуються та будуть вестися боротьба з такими схемами, щоб не було дроперів, карт в оренду, бізнес через картки родичів і тому подібні речі. Як будуть працювати ці обмеження та коли вони запрацюють, поки що ми точно не можемо сказати, але що чітко можна знати та відстежити, що вже зараз хоч і закону немає, але по факту банки активно проводять процедуру фінансового моніторингу і під час цієї процедури вони пробують повідловлювати такі незаконні та нетипові платежі і заблокувати картки та рахунки. Вже зараз діють типові правила фінансового моніторингу, де банкам рекомендують, по-перше, проводити контроль клієнтів, які мають незрозумілий і заплутаний характер їхніх фінансових операцій та платежів. Багато повторних проведень фінансових операцій також виявляють, оскільки це може бути ухилення від фінмоніторингу. Регулярне надання чи одержання фінансової допомоги коштів в борг теж відловлюють згідно типових рекомендацій. Такі операції наводять на думку, що у ваших платежах немає прямої законної мети, і банк пересилає анкету, в якій просить вас пояснити суть вашої діяльності і чим ви взагалі займаєтесь. Ви, звичайно, що пояснити це не можете і, звичайно, не зможете. І після цього банк блокує вас та передає інформацію у службу фінансового моніторингу, що така ситуація відбулася. Найбільш типове питання в цьому контексті – а чи можу я сказати, що банк поступає незаконно, відновити ділові відносини і взагалі подати на банк в суд?
теорії ви це можете зробити, ви це можете вимагати, це ваше право, але на практиці такі судові справи навряд чи до чогось позитивного приводять. Я неодноразово повторюю у своїх роликах, що у вас по факту може бути тільки три типи платежів. Все решта буде блокуватися, можливо, швидше, можливо, пізніше. Перше, що у вас може бути, це підприємницькі платежі, які ви оподатковуєте як бізнес. Друге, що може бути, це платежі згідно статті 165 Податкового кодексу, які не оподатковуються, ну там, наприклад, є аліменти, переказ родичам першого-другого рівня споріднення, або, наприклад, отримання компенсації внаслідок виграшів в суді. Ну і всі інші платежі, вони однозначно мають оподатковуватися згідно статті 167 Податкового кодексу за ставкою 18% податок на дохід, ну і хвостик 1,5% військового збору. Але навіть тут є проблема, бо, наприклад, умовний дохід з криптовалюти через відсутність законодавства українські банки не приймають, а отже це складно оподаткувати. Звичайно, без корисної поради я вас теж не можу залишити, тому додам нотку впевненості. По-перше, з практики бачу, а по-друге, в нас є чітко пункт 5 статті 14 закону про фінансовий моніторинг, де чітко ми можемо побачити, що якщо ви здійснюєте платежі до 30 тисяч гривень, воно не підлягає ідентифікації та моніторингу. Проте банк, звичайно, дивиться, чи не пов'язані конкретно ці платежі з іншими аналогічними платежами. З цього ми робимо чітке правило. Якщо у вашій банківській карточці, банківському рахунку в місяць оборот не перевищує 30 тисяч гривень, в місяць, знову ж таки, вас ніхто рухати не буде. Тобто скинутися з друзями в кав'ярні, повернути другу борг з зарплати, або навіть продати товар за 10 тисяч гривень з картки на картку, ви зможете абсолютно спокійно, без жодного контролю. Все, що вище цього, це вже питання, як вам повезе чи не повезе з точки зору контролю, але чим далі, тим більше ймовірніше вам не повезе, і такі підозрілі платежі просто будуть блокувати. З іншого боку, впевнений, що знайдуться коментатори, які напишуть: «Та я на карточку отримую 300 тисяч в місяць, і мене ніхто не рухає». В такому випадку дуже важливо дивитися на історію вашої карточки. Такі люди, скоріш за все, вже багато років користуються своєю карткою, без різних скачків по доходах і по оборотах, і банку не здається це дивним, тому він пропускає такі платежі як адекватні та стандартні. Якщо просто відкрити нову карточку і закинути на неї більше 30 тисяч гривень, вас 100% очікує фінансовий моніторинг, який запитає, звідки гроші. Від майбутнього законопроекту щодо обмеження банківських карт я не очікую, що почнуть масово стягувати податок за переказ з карти на карту. Це можливо тільки в тому випадку, якщо знімуть банківську таємницю для податкової, а поки що і найближчі роки вона буде діяти. Я очікую, що в нас будуть якісь конкретні ліміти по кількості переказів з карти на карту в місяць. Наприклад, скажуть 100 переказів, можете зробити. Все, що більше, реєструйте бізнес, це вже не традиційні операції, наприклад, використовуйте ФОП. Також можуть сказати якусь конкретну суму, на яку перекази вважаються непідозрілими. Наприклад, ще раз підтвердити суму 30 тисяч гривень. Типу, до цього порогу робіть що завгодно, все, що вище 30 тисяч гривень, майте документ і обов'язково це оподатковуйте. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую одразу переходити на моє наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно вам буде корисним та цікавим. Побачимось в наступному ролику.